Понад дві години малечу розважали Святий Миколай, його помічниця Зима, а також головні герої мультфільму «Холодне серце» – королева Ельза та сніговик Олаф. Утім, з усіх казкових персонажів діти надають перевагу лише Святому Миколаю. Святий Миколай. Чому саме він? Тому що він подарки приніс. Шестирічна Єва також вважає, що Святий Миколай крутіший за будь-якого казкового персонажа. А хто тобі більше подобається, Святий Миколай, Ельза або Олаф? Ельза, тому що вона може магічні штуки робити. Вона крутіша за Святого Миколая? Ні, Святий Миколай крутіший Ельзі, тому що він може приносити подарунки, і він ще святий, а святий – святий. Святий Миколай каже, діти його оточили та не відпускали. Заходиш у цю аудиторію, це приміщення, тебе зустрічає, не видно ні підлоги, нічого, тільки діти. Їх дуже-дуже багато, вони дуже гучні, вони дуже енергійні. Заходиш, і вони просто верещать, неймовірно раді тебе бачити. Всі обіймаються, біжать до тебе. У чарівниці Зими для малечі багато сюрпризів. Снігурочка – це вже не тренд, це вже не те, що потрібно дітям. То на заміну прийшла чарівниця Зима. Ми будемо збирати крилечко Святого Миколая із бурульок, будемо гратися в абсолютно неморозні сніжки, будуть ігри, будуть танці. Усі ці ігри захопили восьмирічну Кіру більше, ніж будь-які казкові персонажі. У нас дуже багато ігор було, і ще дождик. Та це багато ленточок свисає, і ми під ними ходили. Мені це дуже сподобалось. І всі діти кричали, що ми всі уші затикали. Радісні крики було чутно звідусіль. Один, два, три. Діти так чекали свята, що навіть підганяли батьків. Чекав, подарунків чекав. З вечора знав, що піде на захід. Сьогодні з дітьми чекав цілий день, боявся опіздати. Святий Миколай, він так дуже його чекав, подарунки, сюди з задоволенням йшов. Незалежно, йде війна чи ні, у дитини повинно завжди бути якесь свято, бо він дитина. І незалежно від якихось умов, в нього повинні бути подарунки. Без подарунків не залишився ніхто. У пакунках – фрукти, солодощі, альбоми для малювання, фарби, різнокольорові олівці та багато іншого. І теплі носки, ось такі. А що тобі найбільше сподобалось? Ось ця кружка та альбом. Усе це організували для дітей-переселенців у репетиторському центрі Дніпра. Ці останні два роки дуже важкі саме для дітей ВПО, тому що багато родин роз'їхалися, знаходяться в різних містах. І ми хочемо таким діткам дати оце відчуття родинного свята, відчуття тепла, підтримати їх. 80 дітей-переселенців отримали не лише подарунки від Святого Миколая, а й гарні спогади. Щасливих свят малечі, а також дорослим бажають Ксенія Семененко, Ілля Кононов, ОУП Ньюс, телеканал «Відкритий».